ось така штука получилась минулого разу. Виглядає дуже епічно. Дуже епічно. Стоячи у VR-ки, це просто уділатися можна от цим всім. По моїм відчуттям, це вийшло навіть краще, ніж я хотів. Но при цьому всьому залишився план зробити ще один кораблик. Такий великий, вантажний. І залишилось бажання в планах ще зробити якийсь чудовий такий місточок, який буде вести до цього вітряка. І я думаю, звідки цей місток робити, яким чином його завертати сюди. Тут вже, як то кажуть, свої правила починає диктувати сам ландшафт. І ще я от поки тут лажу навколо цих скал, я бачу, що тут якісь дивні штуки відбуваються з водою, правда? Потрібно зробити ще нормально берег з цього боку. І тепер я помітив, що тут є ще така лагуна позаду цього всього. Можливо, ще її можна буде якось облаштувати. Так що тут ще робить, не переробить. І в цілому я вагаюсь між тим, щоб робити місток чи корабель. Корабель чи місток. Тим не менш, за щось я таки візьмусь. Поїхали.
І тут я згадав, що я хотів поробити трошечки дрібненьких речей. Оскільки місток вийшло зробити набагато швидше, ніж я очікував, я вирішив, що можна попробувати зробити трошечки деталюшечок, щоб наше оце поселення не було дуже пустинним, скажімо так. От. Оскільки за корабль братися мені зараз не хочеться, оскільки це дуже масштабна робота, це тут треба залипнути на години-дві, щоб зробити. Я пам'ятаю, пригадую, як я працював над цим малюсіньким корабликом, скільки мені довелося гратися з 3D-шаблонами, щоб його нормально, симетрично і відносно в лапках, відносно рівно покрасити. Так, поїхали.
Це десь приблизно ми один до одного знаходимось по відношенню до об'єкта. От. Можна підійти отак, подивитися зверху. Дуже красивий вид. Прогулятися. Правда, в моєму випадку з шнуром я можу прогулятися максимум по кількох метрах. Максимум по двох. Ну, або методом такого тягання. Правда, при цьому трошечки гуляє наш масштаб. Ну, десь так. Це десь от є масштаб один до одного. Правильно? Ні, оце навіть. О, це масштаб один до одного. Вітрячок вийшов дещо більшим, ніж я планував. Але мені не хочеться з ним уже гратися. Тому буде такий, як є. Зробив місток. Накидав деталюшечок. Стає все складніше і складніше працювати з програмою, оскільки дуже багато об'єктів. Дуже багато об'єктів в сцені. Дуже багато елементів в сцені. І чим більше елементів з'являється, тим важче працювати в програмі. Тим більше вона підвисає. Дрожить екран. Трекінг поганий простору. І через це боюсь, що великого корабля не буде, оскільки якщо я влуплю сюди ще один об'єкт з кількома сотнями полігонів, а TiltBrush прикаже мені довго жити. Тому, скоріш за все, це вже дуже близько до кінцівки. Можливо, ще якихось там трошечки деталей накидаю. Наступного разу буду краще продумувати масштаби сцени. Можливо, буду робити більш маленькі сцени, але з кращою деталізацією буду пробувати. А можливо, в майбутньому ще в мене є ідея зробити обльоти камери по сцені і зробити такий коротенький сініматік з цим селищем. Сподіваюсь, щось таке зроблю з часом. А поки що ось такий. Ось такий городок получився.